14 листопада у всьому світі відзначають День боротьби з цукровим діабетом. У цей день у поліклініці першої міської лікарні імені Богаєвського провели лекції щодо профілактики та лікування діабету. Адже це захворювання – одне з найпоширеніших ендокринологічних захворювань. Діабет – не інфекційне захворювання, входить в тройку основних захворювань – атеросклероза, рака і діабет. Це три кита, які впливають на ваш організм, впливають так, що можуть викликати інвалідність і смерть. Тож, чим раніше людина буде знати про свій статус, звернеться до лікаря, розпочне лікування та змінить спосіб життя, тим простіше буде організму боротися з хворобою. Більше того, для першого і другого типу діабету методи лікування різні. Перший тип характерен для молодих людей. Це так називаємо абсолютна недостатність інсуліна, коли поджелудочна железа чоловіка абсолютно його не виробляє. Тоді, да, здесь вопрос о таблетированих препаратах у нас не стоїть. Такі молоді люди у нас сразу на інсулінотерапії. Сахарний діабет второго типу – це не завжди інсулінотерапія, так як многі пугаються. Це спочатку, якщо на раннім етапі виявити проблему, це будуть таблетированные препарати. Сучасні медичні препарати дозволяють уникнути багатьох ускладнень хвороби та забезпечити людям з таким діагнозом повноцінне життя. Проте цукровий діабет потребує суттєвих змін звичок, дотримання здорового способу життя та постійного прийому препаратів. Для тих пацієнтів, які постійно приймають один і той самий препарат в одній тій самій дозі, але, звичайно, є якісь погрішності в дієті, з фізичним навантаженням. Ми повинні вимірювати глюкозу на ще близько 2-3 разів на тиждень. Якщо препарат у нас новий, взагалі новий, який ви ніколи не приймали, то повинні вимірювати 4-6 разів на добу. Також кожен міг пройти безкоштовне тестування на цукровий діабет. Адже метою проведення такого заходу було виявити людей, які ще не знають про свій діабетичний статус. Це полезно знати кое-що. І хочу пройти тест. Правильно це, правильно. Хай проколять пальчик, узнаємо, який сахар в крові. Була в сімейного врача, вона сказала, що буде лекція, то я розказала, що треба робити. Також присутні отримали відповіді на всі запитання стосовно захворювання на цукровий діабет. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.